Пані Світлано, слава Україні! Чи ви нас чуєте? Героям слава, героям слава. Ну, в будь-якому разі, знаєте, нам потрібно опанувати себе. І ну, мені було дуже приємно, тому що ми нещодавно нашим хлопцям на фронт відправляли дуже велику таке пакунки, багато їх було, і там вони різноманітні, і з ліками. І я дуже тішуся, ще буквально було в понеділок, і я дуже тішуся, тому що це якраз той напрямок, де зараз найгарячіше. І ви знаєте, вони дуже класно відписали. Відписали буквально десь о першій годині, тобто вони гарячі. Але настільки злагоджено вони написали, працюють, і настільки є мотивовані, як вони казали, зараз ми активно здобрюємо українську землю. І ви знаєте, після того, як нас військові наші запевнили, що все буде Україна, ми просто зобов'язані їм вірити. Це точно, але знаєте, як це хочеться вірити, а серце все одно не на місці. Як заспокоїти ну, самих себе? Тому що є все одно відчуття тривоги. От хтось мені нині навіть казав, що серце вже болить. П'ють заспокійливі, паніка, що треба їхати, втікати з країни. Як самим себе заспокоїти? Ну, передусім, знаєте, що я, це таке паніка? От що це страх? Ну, це все на купі, так. Це і великий страх, і це є розгубленість, так. І це, власне кажучи, цей страх, який дуже складно опанувати. І це емоції, так, на таких, знаєте, дуже високих обертах. Ми маємо пам'ятати одне, що коли людина є в емоціях, вона тоді робить дурниці. Для початку потрібно ну, дві такі засадові речі, про які ми маємо пам'ятати. Це не панікувати і не бути байдужими. Тобто, якщо трапляється надзвичайна ситуація, ну, хтось, скажімо, особливо, якщо є поруч діти, значить, має бути якийсь дорослий, який бере на себе відповідальність. І, власне, тут дуже важливо, коли стається надзвичайна ситуація, і, скажімо, група людей так має робити щось, діяти, найголовніше – це, власне, не бути, знаєте, отим стадом, а, власне, намагатися стати командою. Дуже хороша, знаєте, така порада – це чітка дисципліна і злагодженість дій. Я, наприклад, працюю ще психологом в художньому ліцеї, і ще наприкінці січня дуже гарні поради скидала ну, в кожен клас і радила дітям, щоб, власне, там поради при будь-яких ну, варіантах так, надзвичайної ситуації, пов'язаної з воєнними діями, це, власне, я їх просила, щоб вони ці поради переглядали разом зі своїми близькими. Тобто, щоб вони взяли на себе таку відповідальність. Обов'язково, якщо є доросла людина, так, то вона повинна пам'ятати, що вона має допомогти тим діткам, так, чи тим людям, які є слабші. Коли ти починаєш комусь допомагати, це вже означає, що ти береш ситуацію під свій контроль. Тобто, має працюватися командою. Тобто, якщо якась людина на себе бере відповідальність і вона дає вказівки, значить тоді все має бути раціонально і структуровано. Тобто, слухати ту людину, яка, власне, зараз володіла ситуацією, не сперечатися, так, не кричати, власне, а слухати, чути і слухати. І обов'язково, якщо потрібно евакуйовуватись, ні в якому разі не бігти, так, але таким, знаєте, злагодженим гуртом іти там до цього місця, де яке є безпечніше. І дуже важливо, власне, якщо ви починаєте не бути байдужим, і це означає бачити тих людей, яким потрібна ваша допомога. Це так само дуже допомагає заспокоїтися і відчути такий мінімальний, знаєте, контроль за тим, що відбувається. Особливо ті люди, які мають маленьких дітей, ви маєте пам'ятати одне. Ви маєте стати для тої дитинки втіленням спокою. І ви маєте пам'ятати, що дитина не буде слухати ваші слова, що все буде добре, все гаразд, вона буде зчитувати вашу міміку, вона буде зчитувати ваші жести, вона буде зчитувати тембр вашого голосу. І, власне, тоді ви маєте стати спокійними, достатньо відповідальними батьками. А як себе заспокоїти? Це треба глибоко вдихнути і видихнути. Вмити лице холодною водою. Ну, які є практичні поради? Ну, ви знаєте, для початку є дуже така гарна практична порада, яку може кожен застосувати, ну, це, власне, відчути твердий ґрунт під ногами. Тобто, дійсно, відчути можна себе, знаєте, є одна людина, яка вас може підтримати у будь-якій ситуації. Це ви самі.
Ви знаєте, навіть елементарно себе обійняти, відчути своє тіло, відчути свої лікті, поплескати себе, відчути, знаєте, у ті ноги, які стоять на землі. Тобто порухати пальцями, тобто все гаразд, так, в мене все функціонує. І є така елементарна, знаєте, дихальна вправа, це 4x4. І ви знаєте, що дуже добре її можна візуалізувати. Тобто 4 секунди ми робимо глибокий вдих і пальцем собі проводимо, значить, малюємо такий символічний прямокутник. Тоді робимо паузу і проводимо вниз 4 секунди. Тоді робимо видих на 4 секунди і знову пауза. І повторюємо це 4 рази. Тобто, розумієте, коли людина хвилюється, то, знаєте, можна себе продіагностувати. Якщо ви поставите руку на сонячне сплетіння, ви відразу відчуєте, що у вас є м'язи напружені. В відповідності у вас робиться коротке дихання, так? Ну, тому що ваш організм в стресовій ситуації готується до якихось певних дій. В відповідності, якщо вам потрібно заспокоїтися, вам потрібно робити все навпаки, тобто включити усвідомлене глибоке дихання, відчути, власне, тримаючи руку на сонячному сплетінні, як ваші м'язи розслабляються. І, власне, таким чином ви починаєте, знаєте, розслаблятися, тобто коли у вас є усвідомлене глибоке дихання, таким чином ви починаєте заспокоюватися. І відповідності так, починаєте піклуватися про тих, хто є поруч з вами. Чи це є ваші близькі люди, чи це люди, з якими ви опинилися в певній такій надзвичайній ситуації. Це, власне, дуже важливо не бути байдужим. Але ще є один такий момент. Якщо, скажімо, вам не загрожує така безпосередня небезпека, починайте робити якісь такі звичні речі, які потрібно робити в цю хвилину. Так? Тобто там складати якісь речі, навіть можна почати з собою розмовляти, тому що коли ви себе чуєте, ваш мозок починає працювати більш впорядкованіше. Тобто він починає чути ваші команди. Тобто давати так, що я маю собі зробити, так? Якщо я зараз маю приготувати їжу, це дуже добре, тому що ви робите звичну для себе справу і ви відчуваєте, що ви щось почали контролювати у своєму житті тут і зараз. Я вам хочу сказати, що, знаєте, досвід спілкування з військовими дав мені неймовірно багато. І ви знаєте, я якось ще з 2014 року запам'ятала одну таку дуже розповідь, ну, вже такого старшого чоловіка, який був водієм, опинився так в тому пекельному літі 2014 року, там, де було дуже гаряче, і, власне, в його підрозділі загинуло було дуже багато бійців. От, поруч з ним він був такий дуже молоденький солдатик, знаєте. І він каже, що коли ми там вже зробили там на місці все, що мали зробити, так, попакували останки наших хлопців, я побачив, ну, тоді була розгубленість, тому що чекали якихось далі вказівок, і каже, я не знав, що робити, я розгубився, і це було найгірше в тій хвилині, і мене дуже здивував той хлопчисько, тому що в нього відірвався шеврон, і він просто сів і почав пришивати шеврон. І каже, це настільки було супер. І ви знаєте, з того часу я собі так взяла це до уваги. І коли починаєш робити ці елементарні якісь побутові справи, це фактично є, знаєте, в тому хаосі пришивання шеврону. Тобто я, від мене щось залежить, і я можу щось зробити для того, щоб покращити ситуацію тут і зараз. Ну і, звичайно, діти поруч – це наша велика відповідальність, і це найкраща мотивація опанувати себе. Як ми можемо допомогти нашим захисникам? Тому що розуміємо, окрім того, що на них сипеться військові обстріли з сторони ворога, вони теж люди, їм теж страшно, теж тривожно. Як ми можемо їх підтримати? Ну, звичайно, що злагодженим тилом. Це однозначно. Вони повинні бачити так, що позаду них, ну, тобто люди, які готові, знаєте, так само стати на захист України. Я, знаєте, от з дітками зараз якраз, щоб дітей заспокоїти, так, дуже корисно, знаєте, пишіть листівки. І, може, десь Бог, вони прийдуть на фронт. Тобто, бажайте хлопцям миру і перемоги. Тому що оті дитячі листи – це настільки потужний внутрішній ресурс. А дитинка, знову ж таки, вона буде знати, тобто, говоріть їй, що таким чином ти захищаєш свою Україну. І ти дуже потрібен своїм воїнам. От, ну, тобто, так їх залучати. І чесно говорити дітям, що зараз війна. Хто на нас напав, хто ворог, хто агресор. Так?
Звичайно, що діти повинні знати, що ми у часі війни, але нас захищають, і в нас дуже надійний захист. І батьки повинні донести своїм дітям, що на випадок якихось надзвичайних ситуацій, я знаю, що потрібно робити. Тобто в нас є все підготовлено, ти не хвилюйся, тобто ми все контролюємо.